Серся не серся. Слава Україні! Слава! Ви знову трапили. А ви вийдете туди на сталу. День героїв Холодного Яру є також народний депутат України Юрій Левченко. Прошу його привітати. Утричі! Слава! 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 Героям російсько-української війни тричі! Шановне товариство, раді бачити все багато людей сьогодні. У нас ще багато заходів попереду. Я впевнений, що люди хочуть піти до Гайдамацького ставу і на Кресельці. Тому я спробую коротко. По-перше, я хотів би вам всім подякувати, що ви зараз тут є. Особливо тим з вас, хто тут не перший раз, не другий, не третій. Тому що те, що ми сьогодні приїжджаємо сюди і вшановуємо наших героїв, це дуже важливо. Не просто для кожного з нас, щоб отримати цю енергетику і цю наснагу. А це дуже важливо для того, щоб цю тримати цю пам'ять крізь покоління, щоб наші діти, щоб наші правнуки пам'ятали про наших цих героїв і вчилися на їхніх подвигах, вчилися на їхньому чину. Оце дуже важливо і дуже добре, що ми сьогодні тут є, товариство. Тому давайте пам'ятати наших героїв-холодноярців, давайте пам'ятати сьогоденних героїв російсько-української війни, які якраз є продовженням героїв-холодноярців. І я вас прошу, всіх вас, давайте будемо гідними цих людей, тому що вони віддавали, віддають найдорожче, що у них є, їхнє життя. Я думаю, для нас не є проблема, знаєте, іноді встати раніше трошки вранці, піти на якийсь пікет, поговорити з сусідом, з родичем, знайомим, розповісти правду про те, що в країні відбувається. Тому що проблема полягає в тому, що поки ми з вами, ні хтось інший, не якісь марсіані з неба, не Господь Бог, поки ми з вами не поборемо оцю олігархічну клептократію, яка знущається над нами 20 років, то нічого в країні не зміниться. І ця олігархічна клептократія буде тільки заважати нашим героям, які борються сьогодні на Сході. Так само, як урядовці 100 років тому, замість того, щоб допомагати холодноярцям, заважали їм, товариство. Тому давайте будемо гідними наших пращурів і робити все можливе, щоб наші герої сьогодні на Сході отримали підтримку з Києва, а не ніж в спину. І це залежить тільки від нас, ні від кого більше. І знаєте, сьогодні вже дякували пану Роману, але думаю, я знаю, скільки роботи ця людина робить, яку колосальну роботу він роками пороблює, тому я думаю, що йому можна подякувати іще раз, іще раз, іще раз, іще раз. Давайте, товариство, подякуємо пану Роману, натхненнику, головному організатору, без якого спаді цього не було би. І я вам скажу, що я би особисто, можливо, навіть би, мабуть, не зовсім настільки кристалеві викристалізовані погляди щодо реальності в Україні, якщо б я не читав його книжки, які він видає, чудові книжки. Їх багато, але знаєте, дуже буває так, що коли людина багато пише, це графоманство. А тут навпаки, кожна книжка – це щось цікаве, щось корисне. І раджу всім вам почитати, маленька така реклама, хто ще це не зробив, товариство. Тому, пане Романе Коваль, дякую вам. Товариство, дякую всім вам, що ви приїхали. Давайте продовжувати наші заходи і сподіваємося, що тут ми будемо бачитись ще більшою кампанією кожного нового року. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Героям Холодного Яру тричі! Героям російсько-української війни тричі! Дякую, товариство! Завершується наш мітинг меморіальний. Я хотів би оголосити подальші наші плани. Отже, ми рухаємося в бік Холодного Яру. Хто має бажання, може відвідати на Кресельцях біля лісництва місця останнього бою Василя Чужопаком, покласти квітки до монумента борцям за волю України. Після цього ми продовжуємо рухатися в центр Холодного Яру і їдемо або йдемо пішки в бік Мотреного монастиря, і буде перед Гайдамацьким ставом, десь може кілометр, може менше, буде лівий поворот, там буде вказівник,
Там є в Казимирі? Є. Є. Ні, на могилу Голого. Є. Є, значить, буде казівник на могилу Гната Голого, там альтанка Гната Голого, криниця Гната Голого і трошки вище дуже красивий козацький хрест на його відродженій минулого року могилі. Хрест зробив визначний наш митець Микола Теліженко-Черкас. Після цього ми знову виходимо на ту дорогу, яка вела до Яру Холодного, до монастиря Мотриного, і піднімаємося ще менше кілометра, і знову лівий поворот на Гайдамацький став. Там відбудеться освячення зброї, яке проведе протоієрей Української православної церкви Київського патріархата Василь Цириль. Участь у освяченні зброї візьмуть вояки полку Азов Національного корпусу правого сектору Легіону Свободи Карпатської Січі, 72-ї бригади та інших частин, 44-ї, я зараз не буду переходити всі, бо не знаю, де це в мене листочок, але там великий список делегацій, які приїхали від військових частин Збройних сил України. Після цього організовано під керівництвом Миколи Крука Кравченка, який є заступником голови партії «Національний корпус», який є співорганізатором цих шанувань. Ми організованою колоною, на чолі якої йдуть вояки, йдемо 500 рівнометрів, вчора ми зафіксували це, до Мотриного монастиря, організовано заходимо і вшановуємо могилу холодноярського сотника Івана Компанійця. Після цього всі вирушаємо на хутір Буда, де буде продовжено другий день музичного фестивалю вояцької пісні «Холодний Яр» 2017. Участь візьмуть у другому дні Тарас Копаніченко, наш славний кобзар, заслужений артист України, Сергій Василюк, Максим Трубніков, Валерій Мартишко, Тарас Селенко, Михайло Коваль, гурти «Вертеп», «Полікарп», «Друже», «Музико» та інші. Завершують наше шанування о 18-19 годині, а хто захоче, може залишитися в Холодному Яру до наступного дні вихідні. Отже, дозвольте мені завершити меморіальний мітинг на славу козаків Холодного Яру і на прощання прошу заспівати «Червону сталину». Похилилася чогось наша славна Україна, зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Шановне товариство, слава героям Холодного Яру! Кричі слава! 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 Продовжуємо наші шанування. До зустрічі! Чучупатку оточили. Він тоді, бачачи, що кругом нього набагато більше ворогів, ніж побратимів, витягнув револьвера і сказав, що готує нових борців Холодний Яре. Вистрелив собі в скроні. Карателі підняли мертве тіло, прив'язали до воза і тягли його за возом там, де ви проводили мітинг у центрі Мельників. І кинули біля криниці, яку відновили ось Василя Чучупаки. І сказали потім батькам, забирайте своїх бандитів, бандита свого. Ну, а потім поховали Василя Чучупаки на цвинтарі. Ну, така історія. Я можу дещо після додати. Поховали. Іронія долі була так в тому, що той зрадник, який їх здав, це був не Счеслав Атаманів, а один з місцевих
багатіїв, куркулів. От. Ну і власне іронія долі в тому, що в Мельниках вже до 33-го року не залишилось куркулів. Ну ви розумієте, так? Що сам собі, по суті, наступив на горло. От такі бувають долі у зрадників. Ну ще одна ремарка, що звичайно весь час за часів радянської влади чучупаків і побратимів називали бандитами, так? Я як журналіст завжди писала, оце бандити, 5 братів чучупаків. Петро закінчив Київську консерваторію, Петро Чучупак, був улюбленим учнем Лисенка. Два інших брата учителі. Учителювали в місцевих школах. І сам Василь Чучупака після Першої світової війни був офіцер і міг тримати в руках зброю. Ну, почиталося Шевченка і пішов бандити. Так. Ну а тепер, товариство, я надам слово пану Тягнебуку. Ні, власне. Давайте, пане Олеже. Я думаю, що ми кожного року сюди приїжджаємо дійсно не тільки заради того, щоб якось заради галочки відмітитися. Ми сюди приїжджаємо, тому що ця земля, вона просто парує. Парує отою енергією наших борців, наших предків за українську справу. І сьогодні, коли я виступав в Мельниках, то таке прийшло в голову, така думка прийшла, що це є не просто Холодний Яр, це місце сили. І українська нація сьогодні чекає тої сили. А хто може бути тою силою? Та тою силою можуть бути тільки ті, які черпають з Холодного Яру як з джерела оту таку водицю, водицю честі, водицю шляхетності, водицю боротьби за нашу українську справу. І можна слухати вічно про наших героїв. Тому що от собі тільки так уявити на мить, як це було тоді, от, в ті роки. От уявляєте собі, люди нормально ж хотіли жити, правильно? Хотіли одружуватися, дітей родити, обробляти землю. Ну, природні, абсолютно природні Божі бажання. Ну але ні, як завжди, з тої півночі, хоча Україна в такому геополітичному становищі, що вороги не тільки з півночі, а зі всіх сторін. Сюди лізуть, тому що тут чорноземи, тому що тут така краса. Та навіть повернутися, немає значення, чи дощ, чи сонце. Але ви подивіться, оце є власне Україна. Це є те, що оспівано віршами Шевченка. Це є те, що для нас є рідним. Тому що ми з середини українці це відчуваємо. І тому ми хочемо просто банально в своїй хаті мати свою правду, свою волю. Ми просто хочемо в своїй хаті бути своїм господарями. Ми хочемо меблі ставити там, де нам хочеться. Ми хочемо дітей виховувати так, як нам того хочеться. Ми хочемо до такої церкви ходити, до такої, якої ходили наші предки. І ми не хочемо, щоб хтось приходив нам, нав'язував, розказував. І, власне, боротьба холодноярців – це був якраз приклад того, що на своїй землі бути господарем. Не більше і не менше. Вони не ходили по чужих землях. Вони не атакували Варшаву. Їм не потрібно було йти на Москву. Хоча, насправді, набравши треба було цього духу, ми маємо розуміти, що Україна буде тільки тоді, коли буде розвалена, розбита Московська імперія. І це не є вигадки, це не є фантазія. І не треба собі мати ілюзій, що от ми з кимось про щось домовимося і все буде добре. Отак, як вони якісь мінські домовленості, якісь перемир'я. Ми ж прекрасно розуміємо, що з тими брехунами, з тими бандюками, імперськими зайдами домовитися ні про що не можна. Чітко, конкретно і рішуче. Те, що зараз називається Російська Федерація, завтра має бути 30 окремих держав. І тільки тоді ми можемо розуміти, що ми можемо на своїй землі побудувати свою Україну. Ну і, звісно, ще є друга проблема. Нас кожного разу революція і ті, хто були перші на революції, їх або на фронт, і то не то, що приклад теперішній. І 100 років назад таке було, і з Міхновським таке було. І з усіма таки було, хто були на перших, на передових рубежах. А до влади приходять ті, хто просто беруть на свої прапори чужі для них внутрішньо гасла, ідеї, спекулюють тим, люди вірять, а вони потім грабують, обдурюють і ще й розказують, що всі, хто їх критикують, це агенти Кремля, як ми зараз за тим спостерігаємо. Тому, товариство, маємо теж розуміти, що тільки націоналісти,
Бо хто такі націоналісти? Націоналісти – це ті, які понад усе ставлять любов до свого. Бо націоналізм – це любов, насправді. Любов до своєї землі, любов до своєї традиції, мови, культури, історії, зрештою, любов до своєї матері – це є націоналізм. А хіба любов до матері може бути щось поганим? Це є святе почуття. Націоналіст, люблячи своє, він злого чужому не зробить. От в чому є основна суть нашої ідеї, нашого світогляду. І тільки націоналісти, які будуть готові жертвувати собою заради побудови України, зможуть змінити ситуацію в країні. І я вірю, що воно так станеться. І тому сьогодні, та не тільки сьогодні, кожного року, просто зараз же от той рік, сторіччя української революції, прийшов той час, коли націоналісти мають бути єдиним фронтом в українській політиці і не просто перемагати, але перемігши змінювати країну. Змінювати країну так, як зрештою того в своїй маленькій Холодноярській республіці хотіли оті наші герої-отамани, пам'ять яких ми сьогодні вшановуємо. Давайте спілкуватися сьогодні, давайте один одному дивитися в очі, давайте ходити по тій святій, орошеній кров'ю українській землі, давайте торкатися отих святинь і відчувати, що ми є тої самої крові, того самого духу, як і були холодноярці, як були оті великі герої Української національної революції. Я вірю, що ми переможемо, бо це наша земля, іншого шляху для нас немає. Слава героям Холодного Яру, слава Україні! Героям слава! Вам дуже дякую за гарну історичну довідку. І Юркові дякуємо, що... Так як у нас храм поруч, то я подумав, що доцільна ця музика. Не б'є.
Знає, можливо, останній раз, хто боївку продав. Чи не має часом серед смертних вас, хто за продавцем став? Машингари, штурмгевери, відкривай потвора двері. Ми прийшли вже, гей-я, гой-я! Трос голови були ляди, хто зависте на гіляці. Ми прийшли вже, гей-я! Ми прийшли вже, гей-я, гой-я! Ми прийшли вже, гей-я, гой-я! Ми прийшли вже, гей-я, гой-я! Дякую! Хто ще досі не знає приспіву, вчіть, будь ласка, бо з третього співаємо всі разом! Слава Україні! Атакує, і при це що сил, юнак кулеметник від правонок, і лента за лентою на бой подавай, українські повстанчі, бою не відступай, лента за лентою на бой подавай, українські повстанчі, бою не відступай, ще! Сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він на стак, ах, лента за лентою разом, ще, не чую, ще, ах, лента, український повстанче, бою не відступай, до нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає, ах, лента за лентою на бой подавай. Українські повстанчі, бою не відступай, ах, лента за лентою на бой подавай. Українські повстанчі, бою не відступай, у неї вдивляєсь, пече в грудях рана. Біля кулемета дівчина молода, а зараз дамо можливість приспів заспівати нашим чарівним бойовим подругам, дівчата. І... Дівчата там є? Ще! Ви чуєте, які у нас бойові подружки? Хлопці, долучаємося! Ах, лента за лентою на бой подавай, українські повстанці, бою не відступай! Ах, лента за лентою на бой подавай, українські повстанці, бою не відступай! В останній момент на нового заграв, вже затихли кулемет, ручки зараз догори, всі готові? Це ми не здаємося, бо українці ніколи не здаються, ми співаємо разом. І лента за лентою, українські повстанці, не чую вас, ви там є? Ах, лента за лентою, українські повстанці, бою не відступай, ах, лента за лентою, на бой подавай. Українські повстанці, бою не відступай, ах, лента за лентою, на бой подавай. Українські повстанці, бою не відступай. Дякую. Ну і пісню, яка буде сьогодні у нас крайньою, ну, не буде, звісно, пісня про те море, яке ми так обожнюємо всі з вами разом. І навіть ми одесити, які на нього майже не ходимо, бо ми працюємо постійно, нам нема коли, вибачте. Тому і не засмагаємо, і моря того не бачимо, але вам дуже радимо, бо ми ж місцеві, ми знаємо, про що радити. Отже, пісня, яка має дати наснаги вам на цілий рік до наступного холодного яру, щоб з кулеметом і шашкою, з шаблюкою та іншою зброєю, та й гітарою, словом, піснею, ділом, книгою, віршом, всі ми з вами вибороли нашу
за взяту українську перемогу. Слава Україні! Чорні гори, чорні гори, гей. Гарні гори, гарні гори, гей. Буда ми тут є? Щось я не бачу. Буда ми тут є? Чорні гори, гарні гори, а все єдно чорне море. А зараз знову вправо ставимо так всі ручки. Для чого не знаю, але там вже самі розберетесь. І не моє чорне море, гей, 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 ей! Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей, де сховався місяць не зна, гей, гей, стріляє моя рушниця, що почула моя віця, не моє чорне море, гей, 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 стріляє моя рушниця, що почула молодиця, не моє чорне море, гей, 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 гей. Так, де ритм секція? Ударні пішли, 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 пішли! Чекай, куме, чекай, куме, гей-гей, курнем, куме, курнем, куме, гей! Ті добрі та Маргарита, ми з кумом, а ті ці звізда, Єлене, Чорне море, гей-гей-гей! Ті добрі та Маргарита, ми з кумом, а ті ці звізда, Єлене, Чорне море, гей-гей-гей! Ще раз! Ой, щось не встигаєте з нами! Суперова! Чуєш Іваневі сіну, гей-гей, десь степу вітер ліне, гей! Я ніколи і нікому не віддам ці степи, то листа Єлене Чорне море, гей-гей-гей! Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, та Єлене Чорне море, гей-гей-гей! Дякуємо, з вами гурт «Друже музика» з рідної неньки України. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Холодному Яру тричі! Слава! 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 Бо ми ніколи і нікому не віддамо те чорне море, знає мене чорне море, гей-гей-гей, ще! Я ніколи і нікому не віддам те чорне море, знає мене чорне море, гей-гей-гей, де облиски! Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знає мене чорне море, гей-гей-гей! Дякуємо! Дякуємо вам, наша чудова, незалежна і справжня Україна. До скорих зустрічей! З вами був гурт «Друже», музика, будь з нами! Дякую! Один народ, одна політична нація, різного етнічного происхождения, но одна політична нація в одной державі. Мне сейчас сложно говорить, очень тяжело. Спасибо, что вы приехали. Да. Часть моего сердца, часть Украины, Крым, оккупирован агрессором. Мы абсолютно уверены, что Крым будет освобожден, Украина будет свободна, незалежна держава, с границами не то что 91-го. Войдут туда, может быть, еще и Таганрог и другие старые украинские территории. Сегодня я хочу передать вам привет не просто от нашего представительного органа Крымско-Татарского Меджлиса. Я хочу передать привет от всего крымско-татарского народа. От всех тех, кто сегодня живет в оккупации, которые сопротивляются,
На сегодняшний день 29 человек пропало без вести. Многие из них найдены убитыми, замученными со следами пыток. Свыше 40 человек сегодня находятся в следственных изоляторах и постоянно преследуются. Десятки людей уже осуждены на большие сроки, и многие из них отправлены в Сибирь. Не забывайте об этом. Вы наши братья. Вы наши братья не по вере, вы наши братья по душе, по сердцу. Мне сложно сейчас говорить, очень сложно. А Холодноярская республика, 18-22 годы начала века, 20-е, также перекликаются с нашими 18-ми годами, с нашим лидером, с лидером Крымской республики Наманом Челебиджиханом, чье имя написано сегодня на моей футболке, футболки батальона «Крым». Этот батальон, который осуществил блокаду Крыма, прекратил преступные поставки товаров в Крым, прекратил подачу воды, прекратил поставки электроэнергии. Ни капли воды, ни грамма товаров, ни киловатт электроэнергии силами крымско-татарского батальона не поступает в Крым. Это батальон имени Намана Челебиджихана. Он также, как повстанцы Холодноярской республики, погиб от рук большевиков. Зверский был замучен в 18 году, четвертован и выброшен большевиками в Черное море. Его, скажем так, как говорят в литературе, его пепел стучит в наше сердце, так же как пепел тех людей, прах тех людей, которые погибли за Холодноярскую республику. Братыв, Радын, Чучупакев и других людей, которых мы сегодня чтим, это для нас не пустой звук. Поэтому я хочу призвать вас. Сегодня очень серьезный момент. Всей Украине нужно сконцентрироваться, дожать эту раду до принятия многих решений, особенно тех, которые очень важны для крымско-татарского народа. Это прежде всего нам нужна поддержка о принятии закона о статусе крымско-татарского народа. Поддержка в изменении конституции, касающейся принятия 10-го раздела, касающейся, значит, Крымско-Татарской национально-территориальной автономной республики. Ваша свобода — это наша свобода, но поймите, что без Крымско-Татарской национально-территориальной автономии Украины Украина будет неполная. Прошу вашей поддержки всегда, каждый день. Мы надеемся на вас. Дякую. За нашу и вашу свободу. Пане Ерман, а скажіть, будь ласка, як буде кримсько-татарською «Крим – це Україна»? Так і буде. Так і буде? «Крим – це Україна». А, добре, добре, тут наші мови збігаються. Дякую. Дякую. Раз, два, три, чотири, п'ять. І правда, зараз наш Січеслав зветься гордо Дніпро, і так його назвав. Нарешті не хто-небудь з чиновників, як це повелося, і велося з прадавніх часів в різних країнах, в різних державах. А так звемо його ми, українці. Українці, які приходять до залізничних чи авіакас в будь-якій країні світу і кажуть, казали, прошу квиточок до Дніпра. Отже, ми пишаємось тим, що ми з міста Дніпро, і пишаємось тим, що ми сьогодні тут перед вами, в святому для будь-кого з українців місці, в Холодному Яру, тут в Буді. Дякуємо, що прийшли, приїхали, вітаємо вас! Баян. Вітанечко! Баян. Баян. Сьогодні у нас певний ювілей з вами. Сьогодні п'яте гурт мандрівних дяків «Вертеп». Хай не зовсім в повному складі, але знову тут, в місці, де святили і святять зброю, в місці, де батько Чучупака сказав під час свого останнього бою, Холодний Яр покличе нових героїв. І ці нові герої, як ті мамаї козаки. Монітор, будь ласка. Зараз, не посоромивши своїх дідів і прадідів, гідно бережуть нас з вами, аби ми святкували свої свята, любили своїх жінок, водили дітей до школи чи садочка, закохували
сміялись, кохались і народжували, аби ми з вами жили. Дякуємо Збройним силам України, армії волонтерів і армії добробатів за те, що ми живі і будемо жити. Слава Україні! Слава! Хлопці-побратими, скажіть, чи є в мікрофонах, скажіть в мікрофони. Є. Зі святом, холодияр! Чок-чок-чок. І давайте ще один мікрофончик, будь ласка. Ще один чок-чок-чок-чок-чок-чок-чок. Ну, вже непогано вас пролічили. Це такий, знаєте, запасний, раптом це відмовить. Дорогі побратими, брати і сестри, матінки, сестрички, наші бабусі, кохані, наші побратими і друзі. Ми хочемо розпочати сьогоднішній наш виступ так, як ми розпочали його 3 роки тому, коли мій менший син і наймолодший музика гурту «Вертеп» Георгій Хом'як став журою вільного холодноярського козацтва. Той, який тоді поцілував шаблю, прочитав «Отче наш» і сказав «Слава Україні!» Отже, нам жити, а їм продовжувати життя. Улюблена пісня Тараса Григоровича Шевченка. Пісня, яку співали в нічних клубах Санкт-Петербурга в 1800. Ні, ну є кілька варіантів, думаю, може хто знає. Залишимо тоді це. «38-й годиці» і так в нічних клубах Санкт-Петербурга в 38-му році українською мовою лунали українські шлягери. І отже вони проросли зараз тут, в Холодному Яру. Заспівує Гоша Хом'як. Улюблена пісня Тараса Григоровича Шевченка. Пісня про коняку, про наших з бунчуками. Ой, була в мене коняка. Thank you.
ягода, чорна гора, мене моя чорна гора. Любо, братці, жить,
Сонечка погорює, та вийде за другого. Знаєте, бува, за мого товариша, та й не згадав мене. Але не моя. Шкода тільки волі, у широкім полі. Шкода рідненьку, та була на гаканя. Hey, ha, brate, hosti, дома. Hey, ha,
бачив Бога на краси. Патрички на груди, у ришку кулемет, заберем тут твою роші моперем. Вигуляє поет куряво по степам, вітра полом чорний суне отаман. Добрію, добрію, волиття без мешки, на степі має. Наші герої, які ту і зараз, тут та тепер, бережуть нас з вами. Їм присвячуємо наступну пісню. Кава, Фейсбук, улюблений час, пошуки правди, знижок, пульту. Там під дощами стоїть за Донбас, звичайний хлопець Андрійко Ультрас. У нього дома все кльово, тато, мама, книжки, навіть Шевченко є і Коломийки. І до нього доїде волонтер, і він нагодує Андрійка. Шоу! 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 Ультрас, дитина Айдар! Шоу! Хлопчина із Ультрас. Ми тут пишемо пости, ставимо лайк, граємо раду за бійки. Крим український, український Донбас. Ти ще не зверз там, Андрійка. Шоу! Шоу! Як на стадіоні, з одним темпоритмом, нашим пацанчикам хулі, ханам, нашим Ультрасам. Шоу! Шоу! Чому утіркуємо? Що ти самий роздумий, звалив у Київ чи Львів? Нерви все одно зведуть до інсульту. Подумай, скільки він там не спав, не їв. Звичайний хлопець Андрійко Ультрас. Це Київ там живе, ресторани і мийка, шопи, салони і бар. А там на Донбасі воює Андрійко. Ультрас, єдина Айдар. Там на Донбасі воює Андрійко. Ультрас, єдина Айдар. Там зараз з вами воює Андрійка. Ультрас, дитина, айда. Хоу, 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 хоу. Ультрас, дитина, айда. Айдару я зову Дніпро, один і правому сектору. Усім нашим першим добробатом. Тим, хто був і є першим. Ультрас, дитина, айда. Дніпро, Динамо, Карпат, Горський, Чорноморці, усім тим, хто є нашими і не стих разом. Що ми хочемо, щоб наші вигравали і перемагали. Кожен свій окоп. Холодний, кожен кричається. Тим, хто не засяг. Нашим разом. Дети, очень пусть!
бажаємо, щоб в нашій великій країні Україна, як і в наших арміях повстанців, сьогоднішніх, в армії гайдамаків, українській повстанській армії чи в Січовій, в армії козацькій завжди вистачало місця людям різних національностей, які називають себе українцями. Отже, українець не той, в кого тато і мама українець, той, в кого діти українці, той, хто хоче, щоб його діти говорили мовою землі, на якій він живе. Вірш великого російсько-корейського поета Віктора Цоя. Переклад українського великого геніального поета і письменника Юрка Покальчука. Нашим хлопцям. Група крові у нас одна. Не лишитись у цій траві, поважай мені долі, поважай мені долі.